Сьогодні в Україні відзначають День добровольця. Саме цього дня у 2014-му був сформований перший такий батальйон із 500 бійців, які раніше були у складі самооборони Майдану. 5 років тому вони зібралися на військовому полігоні в Петрівцях на Київщині для вишколу, а потім пішли на схід країни боронити державу від російського агресора. 162 армійці з першого підрозділу мають державні нагороди за мужність, 23 – посмертно. Добровольчий рух став рушійною силою українського війська, зазначив сьогодні президент. Та коли в березні 14-го стало ясно, що розпочинається війна, стало ясно, що під загрозою наша незалежність, що Україна фактично безоборонна, трапилось те, чого ворог точно і ніяк не очікував. Український народ миттєво самоорганізувався, а сотні самооборони Майдану в найважчий час для України прийняли рішення на себе взяти відповідальність за захист вітчизни. І колишні добровольчі підрозділи тепер інтегровані і до лав Збройних сил, і до Національної гвардії, і до інших силових підрозділів. Вони дуже добре підготовлені, вишколені, оснащені,